Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про ситуацію із захворюваністю на туберкульоз у Дніпропетровській області. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії завідуюча відділом медичних інформаційних систем та організаційно-методичної роботи Дніпропетровського обласного медичного центру соціально-значущих хвороб Оксана Чабаненко. Доброго дня. Доцентка кафедри внутрішньої медицини в фтизіатрії, професійної хвороб та клінічної імунології Дніпровського державного медичного університету Наталія Колісник. Доброго дня. Та заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шуліка. Вітаю вас. Добрий день. Доброго дня. 24 березня відзначається Всесвітній день боротьби проти туберкульозу. Він залишається одним з найбільш смертоносних інфекційних вбивць у світі. Щодня близько 4 тисяч людей втрачають життя від туберкульозу і 28 тисяч людей хворіють. Отже, пані Оксано, яка статистика на сьогодні захворювання на туберкульоз по Дніпропетровській області? Порівняйте, будь ласка, з попередніми роками, наскільки збільшилося або зменшилась кількість? Ще раз доброго дня, шановні глядачі, колеги, пані Тетяна. Ну, хочу, якщо звернутися до статистики, то хочу сказати, що результатом змін, що відбулися внаслідок масштабного вторгнення в Російської Федерації на територію України у 2022 році, став прогнозуємий зріст захворюваності на туберкульоз по всій країні. Так, за 2023 рік, у порівнянні з 2022 роком, захворюваність на нові випадки та рецидиви по країні збільшилась на 7%. В Дніпропетровській області з показником 86,1 на 100 тисяч населення посіла третє місце по Україні після Одеської та Кіровоградської областей. На жаль, наша область Дніпропетровська завжди була серед лідерів захворюваності на туберкульоз, в першій трійці, п'ятірці лідерів. І це обумовлено як географічним розташуванням нашої області, вона знаходиться у середині країни, так і значною щільністю населення, урбанізацією значною та великою кількістю промислових підприємств. З початком військової агресії Російської Федерації ще й високий рівень міграції та внутрішньопереміщених осіб він додав значимості у виникнення туберкульозу. А також високий рівень стресу у громадян, він також є один із факторів ризику виникнення туберкульозу. Так. Якщо в абсолютних цифрах, хочу трошки додати, що по країні близько 20 тисяч нових випадків та рецидивів було виявлено в минулому році, і з них 2700 випадків – це наша область внесла свій носок. Це 13,5% від всіх випадків по Україні. І не дивлячись на те, що по нашій області за минулий рік було зменшення захворюваності на 20%, але збільшилась значно кількість захворівших дітей, збільшилась смертність на туберкульоз, дітей на 60% зріст, смертність на 6,5% зросла. І це, ймовірно, вказує на те, що збільшення по області є прихованих резервуарів інфекції, які не були виявлені своєчасно. Якщо повернутися трошки в недалеке минуле, то побачимо, що 2005 року завдяки міжнародним національним програмам боротьби з туберкульозом темпи росту туберкульозу до 2020 року поступово зменшувалися. Але COVID, який виник у 2020-2021 році, звів, на жаль, на нівець всі наші зусилля. І з 2021 року поступово стало рости захворюваність. Суспільство, на жаль, забуло в ці часи на туберкульоз, коли вектор охорони здоров'я був направлений на пандемію ковіду. Так. І туберкульоз розправив свої крила, і ми маємо зараз зріст по туберкульозу по країні. А масштабне вторгнення Російської Федерації у 2022 році ще більше погіршило ситуацію на туберкульоз, на жаль. На жаль, страшна картинка, страшні цифри. Хочеться, аби вони зменшувались дійсно. Пані Оксано, на які форми жителі Дніпропетровщини хворіють найчастіше туберкульозу? Найчастіше, ну, як я вже казала, що туберкульоз може розвиватися в будь-яких органах і системах, але найчастіше всього він уражує легені, що пояснює його високу заразність. Тобто кожен, хто дихає, може захворіти, на жаль, на туберкульоз.
Щодо позагальневого туберкульозу, він також виявляється. І за минулий рік було виявлено, зареєстровано 140 таких випадків. І це найчастіше були уражені туберкульозом органи дихання, кістково-м'язова система, сечостатева система, органи очі, шкіра також уражуються туберкульозом. І тут хочу сказати, що пацієнти, які роками ходять по лікарях з своїми хронічними захворюваннями і не можуть вилікуватися, це дуже часто вони становляться нашими пацієнтами. Як правило, це хронічні захворювання кістково-суставної системи, безпліддя у жінок, захворювання очей, нирок. Це тут не можна виключити туберкульозну етіологію. А це обумовлено, чому не можна виявити, тому що зразу і швидко, що це обумовлено важкістю діагностики туберкульозу в цих випадках та симптоми, які дуже притаманні іншим захворюванням. Пані Оксано, а якщо говорити про категорії людей, які на Дніпропетровщині страждають, тут ви говорили і діти навіть, от в якому відсотковому відношенні, чи там хто на першому місці, чоловіки, жінки, діти? Щоб подивитися по гендерній структурі захворюваності на туберкульоз, тут так історично склалося, що частіше всього хворіють, на жаль, чоловіки наші. І співвідношення з жінками десь 1:3. Це пов'язано насамперед з тим, що чоловіки, ви ж знаєте, насамперед вони, як правило, рідко звертаються до лікарів, чаще нехтують своїм здоров'ям, частіше схильні до шкідливих звичок, а також і фізично вони більш навантажені. Вони працюють у нас і в металургійній промисловості, в хімічній, це і шахтарі, і сільське господарство, і таке інше. А я вже, як вище сказала, що діточки також хворіють, але це все залежить від того, наскільки розповсюджений туберкульоз серед дорослих у цих сім'ях, бо джерелом інфекції є тільки дорослі для дитини. Дякую, зрозуміло. Пані Наталія, яка ж причина виникнення такої небезпечної хвороби туберкульозу, звідки він взагалі береться? Перш за все, ще раз я хочу привітати всіх глядачів, колег. Туберкульоз, перш за все, є інфекцією, яка передається повітряно-крапельним шляхом, і саме джерело інфекції знаходиться чи в близькому осередку, в близькому оточенні, чи, можливо, десь на виробництві, тобто де ми спілкуємося, де ми знаходимося більшість часу нашого робочої доби. І тому це хвороба, яка виникає від внаслідок передачі від одного хворого до людини, яка сприйнятлива на цю інфекцію. А взагалі туберкульоз, він достатньо така історична хвороба. Вона існує стільки, скільки взагалі існує наша галактика, космос, і це доводять чисельні історичні різні знахідки про те, що туберкульоз, він має свою історію, дуже-дуже довгу історію. І просто зараз туберкульоз значно змінив своє обличчя, змінив свій перебіг, як кажуть, ми говоримо про патаморфоз. І, на жаль, начебто ті заходи і ті можливості, які ми маємо і лікувати, і виявляти, але зараз ми бачимо, що дійсно через низьке недовиявлення, недостатнє недовиявлення у нас і більше хворіють вразливі категорії, діти. І це ще більше свідчить про те, що нам багато попереду роботи саме направлено на виявлення хворих. Пані Наталія, які симптоми кричать про те, що може це бути туберкульоз, чи треба йти до лікаря? Я почну з того, що насправді туберкульоз не має специфічних ознак, на жаль. І дуже тривалий час хвороба залишається без будь-яких клінічних симптомів, і пацієнт не має скарг, він не помічає зміни в своєму стані. А тим більше зараз, коли фокус уваги направлений на соціальні проблеми, на влаштування, на те, щоб дійсно просто вижити в теперішній час. І тому людина просто може, по-перше, не звертати увагу, а по-друге, дійсно, сам по собі туберкульоз, він дуже тривалий час мовчить. Але коли вже формуються розповсюджені форми, але також може бути це пов'язано просто з індивідуальною реактивністю організму, тоді ми бачимо, тоді людина може скаржитись на кашель тривалий час, як мінімум 2 і більше тижня, з мокротинням чи без мокротинням.
отруєння, це слабкість, це втомлюваність немотивована, це втрата ваги, це нічна пітливість, це поганий апетит, є також інші скарги. Тобто зараз я більше говорю про грудний туберкульоз, тобто туберкульоз, який вражає респіраторну систему. Але якщо говорити про позалегеневий туберкульоз, то там трошки інші симптоми, вже говорила пані Оксана про них. І тут теж, знов таки, і людина не звертає увагу, і складнощі діагностики, тому такі випадки, на жаль, залишаються поза увагою, і людина не своєчасно звертається. До якого лікаря йти треба, якщо перші симптоми схожі на це? Якщо, перш за все, з'явились симптоми, це кашель більше 2 тижнів, смокроту чи без, слабкість, втрата ваги, нічна пітливість, то, перш за все, треба звернутися до свого сімейного лікаря. Він, перше, сімейний лікар, це перша інстанція, перша наша допомога, наше звернення, до кого ми повинні прийти. А далі вже буде сімейним лікарем розроблено алгоритм виявлення, він є, одні дії виконують лікарі сімейної ланки, інші, наприклад, в закладах неспеціалізованої допомоги, якщо людина все ж таки потрапила з симптомами висока лихоманка, вона потрапила в лікарню міську, і там буде, можливо, трошки інші заходи. Ну, і також я хочу сказати, людина може просто звернутися і до фтизіопульмонологічного центру, до нашого центру соціально значимих хвороб, її нікому ніколи не відмовлять. Але все ж таки бажано, що спочатку перші дії повинні виконати сімейний лікар. Першочергово сімейний лікар. Пані Наталю, які способи діагностики найефективніші зараз, що використовуються? Ну, у нас існує виявлення туберкульозу. Да? Це, перш за все, той перший етап діагностичний, з якого починається, це дослідження мокротині за допомогою молекулярно-генетичного тесту і флюорографія цифрова або рентгенографія в прямій боковій проєкції. Але, дійсно, ці методи, особливо рентгенографія, можуть мати низьку чутливість і не завжди можна побачити зміни. І тому це першочергові діагностичні заходи. А якщо говорити взагалі про методи, то це, можливо, і комп'ютерна томографія, це іноді ми використовуємо і хірургічні методи верифікації діагнозу, тобто проводимо біопсію з подальшою гістологічною верифікацією. Ну, це більш такі складні випадки, особливо, коли мова йде про позалегеневий туберкульоз. Але перші діагностичні методи – це все ж таки дослідження мокротині за допомогою молекулярно-генетичного методу, це на першому місці. А далі я б додала рентгенографію, і тут треба пам'ятати, що якщо все ж таки людина скаржиться, має грудні скарги, а при цьому на рентгенограмі нічого не виявляється, то все одно, будь ласка, сімейні лікарі, колеги, все одно направляйте пацієнта на дослідження мокротині. Ну, а далі вже буде видно, по які інші треба додати методи. Чи комп'ютерна, чи фібробронхоскопія, чи, знов таки, верифікація за допомогою біопсії. Зрозуміло, дякую. Пані Оксано, яка ж допомога на Дніпропетровщині надається хворим на туберкульоз і в яких це закладах, скільки їх? По-перше, хочу сказати, що виявлення та діагностикою туберкульозу займаються, наперше, це сімейні лікарі. Лікарі первинної ланки, які перебувають у центрах первинної медико-санітарної допомоги. Таких центрів у нас по області 65, і вони розташовані у всіх містах та районах нашої області. По-друге, я хочу сказати про деякі зміни, які пройшли у нас проти туберкульозній службі. Рішенням сесії Дніпропетровської обласної ради наш обласний протитуберкульозний диспансер було реорганізовано шляхом приєднання до Дніпропетровського обласного медичного центру соціально значущих хвороб. На меті такого об'єднання було створення в області надкластерного закладу з інфекційних хвороб та посилення контролю за соціально небезпечними хворобами, до яких, до речі, як ви знаєте, відноситься і туберкульоз. І така допомога надається, але пацієнту нічого не змінилося для пацієнтів в цьому. Спеціалізована медична допомога третього рівня надається у нас в нашому закладі, який знаходиться розташований в місті Дніпро по вулиці Бехтерева, 12, там же, де раніше був. Філії нашого закладу також є у місті Кривий Ріг, Кам'янському, Нікополі, а стаціонарне лікування продовжує надаватися у місті Дніпро та місто Кривий Ріг. Є стаціонарне ліжко.
По-третє, консультацію офтальмолога також можна отримати на вторинному рівні в таких містах, як Тернівка, Покров, Новомосковськ і в районах Петриківському, Новомосковському, Софіївському, Широківському, Покровському і Криворізькому районах. Взагалі хочу сказати, що туберкульоз може запідозрити будь-який лікар. Чи на первинці, чи на вторинці. Є перелік симптомів та визначення груп ризику на туберкульоз. Такий лікар може перенаправити хворого або до сімейного лікаря, якщо це не сімейний лікар, або одразу до лікаря-фтизіатра. Це можна зробити навіть без електронного направлення, це дуже важливо. Безоплатно, абсолютно, і отримати весь комплекс діагностичних послуг в одному місці у нас. Головне – це час. Зробити. Тут ще раз хочу наголосити, що і діагностика, і лікування туберкульозу на сьогоднішній день в Україні є абсолютно безоплатним для пацієнта. І це саме головне. Дякую, зрозуміло. Пані Наталю, чи має НСЗУ пакети допомоги для хворих? Скільки їх хворих на туберкульоз пакети саме? І де та яку допомогу пацієнти саме можуть отримати безоплатно? Ну, як вже казали, допомога для пацієнта безкоштовна. Це означає, що за це оплачує держава. І дійсно програма медичних гарантій, вона покриває діагностику, лікування туберкульозу завдяки двом пакетам. Діагностика і лікування дорослих дітей, хворих на туберкульоз у стаціонарних та амбулаторних умовах – це один пакет. І інший пакет – супровід та лікування дорослих та дітей, хворих на туберкульоз на первинному рівні. Кожна область в Україні має єдиний заклад, який законтрактований на стаціонарний пакет, скажімо так, і заклади первинної допомоги, вони укладають договори супровід на первинному рівні. У нас, як вже казали, 48 договорів на рівні первинки з лікарнями, 14 таких лікарень у Дніпрі, 6 у Кривому Розі, і це заклади, які повністю відповідають вимогам НСЗУ і готові надавати повністю допомогу. Що стосується оплати за спеціалізоване лікування одного пацієнта в стаціонарі, Нацслужба здоров'я платить приблизно 50 тисяч гривень за лікування на первинному рівні, там близько 600 гривень. І заклади в цьому році вже отримують оплати, звісно, за пацієнтів. І, наприклад, за стаціонарне лікування вже ми оплатили за січень та лютий більше 21 мільйона гривень заклад отримав за стаціонарне лікування. Як вже казали, потрібно для отримання лікування направлення від сімейного лікаря, але там або переведення з іншого медичного закладу. Якщо у пацієнта вже діагностований туберкульоз, то можна звернутися без направлення. Всі послуги, про які казала пані Наталя, це консультування, аналізи, розгорнутий аналіз, аналіз мокротиння, інструментальні обстеження, якщо потрібна бронхоскопія, це все покривається за рахунок програми медичних гарантій. Крім того, призначення протитуберкульозної терапії, корекція лікування, розроблення індивідуального плану лікування. Також передбачається, якщо потрібно пацієнту, консультації психолога і надання соціального супровіду. Це все покриває держава, це все входить в програму медичних гарантій. Як знайти, яка лікарня законтрактована, можна це зробити на сайті Нацслужби здоров'я. Є розділ «Е-дані», електронні дані, і там можна зайти на дашборд, укладені договори, і обрати Дніпропетровську область, і там 41-й пакет супровід та лікування на амбулаторному рівні.
або 20-й пакет. Ну, адресу вже казали, на вулиці Бехтєрєва знаходиться стаціонар. Будь-які питання можна задавати на контакт-центр НСЗУ 1677. Якщо, наприклад, самостійно не змогли знайти лікарню, можна звернутися і допоможуть знайти лікарню. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про ситуацію з захворюваністю на туберкульоз у Дніпропетровській області. В гостях нашої студії були завідувача відділом медичних інформаційних систем та організаційно-методичної роботи Дніпропетровського обласного медичного центру соціально-значущих хвороб Оксана Чабаненко, доцентка кафедри внутрішньої медицини, фтизіатрії, професійних хвороб та клінічної імунології Дніпровського державного медичного університету Наталія Колісник та заступниця директора Східно-міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шоліка. Дякую, що розібрались з цією темою. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opensvmedia/відкритий та читайте на сайті opensvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.